Перед початком тренувань – розминка. Футболістів розділили на дві команди. Перед виходом на футбольне поле розігріваються у спортзалі. Це профілактика називається. Це профілактика для того, щоб вони зараз виходять на сніг, там слизько. І щоб вони вже там десь не травмувалися. От для цього наш тренерський штаб проводить таку профілактику. Роман Волохатий у складі футбольної команди грає 3 роки. Особисто мені не було важко, тому що я до зборів готувався. Думаю, що під час тягуючого збору зараз цих 10 днів не повинно виникнути проблем чи якоїсь такої аж загальної втоми. Після півгодинної розминки спортсмени продовжують тренування на футбольному полі. Спершу бігова підготовка, а потім гра з м'ячем. Максим Миханів у Неві 5 років. Каже, грати футбол на снігу складно. Якщо ми граємо на траві, у снігу ноги застрягають трохи, зовсім по-другому, і м'яч. В Тернополі, по-перше, нема таких умов, є одна тільки штучне поле, і то воно немає, скільки нестандартних розмірів. То приходиться виходити з того, що є. Але всі давно вже скучили за футболом, 2 місяці без м'яча, то зараз буде трошки емоції будуть. Разом з футболістами, які грають у команді, тренуються 6 новачків, розповідає головний тренер команди Андрій Купцов. В залі хлопців запросили до нас в команду подивитися, переглянути їхні можливості, подивитися, що вони, на що вони здатні, тому що нам треба трошечки десь підсилитись, десь взяти на перспективу молодих хлопців. Тренувальні збори триватимуть 10 днів. 19 березня футболісти зіграють перший матч чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Суперниками стануть футболісти з Волочиська. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.